Всім привіт! Складний для нашої енергетики зараз час, а попереду ще зима. Всі готуються до відключень світла, тому сьогодні поговоримо про інвертори. Сам я не являюсь професійним електриком, тільки новачком. Вчуся, дізнаюся нове. І на самому початку дуже важливо розуміти певні терміни. І з цього я б хотів би і почати. Отже, у нас є напруга, позначається В. Є струм, сила тока, позначається А. Ми можемо визначити потужність. Потужність – це В помножити на А, тобто напругу помножити на струм. Вимірюється потужність у ватах. До прикладу, по мережі 220 і тече 2 ампери. Яка тут буде потужність? 220 ми множимо на 2 ампери і отримуємо цифру 440 Вт. Також, знаючи два числа із цієї формули, два значення, ми можемо визначити третє. Наприклад, номінальна потужність 24-вольтового інвертора складає 2000 Вт. Скільки ампер може в номіналі споживати інвертор? Отже, 2000 Вт ми ділимо на 24 вольти на напругу і отримуємо наші ампери. Це 83 3,3333 ампер. Якщо ж з формули ми знаємо, наприклад, потужність і ампери, ми можемо визначити, яка напруга цієї мережі. Так само ділимо 2000 Вт на ампери і отримуємо нашу напругу. Думаю, це зрозуміло. Йдемо далі. Ємність акумулятора. Вона вимірюється в ватт-годинах. Думаю, багато хто з вас бачив надписи на акумуляторах там. До прикладу, 12В105H. Ми можемо перемножити ці два числа. 12 множимо на 105 і отримуємо нашу ємність. Це 1260 Вт-годин. Або 1,26 кВт. Тобто в 1 кВт 1000 Вт. Що ж таке інвертор? Інвертор – це пристрій, що перетворює постійний струм або енергію сонячного поля, або там, наприклад, енергію вітряка, в перемінний струм. Перемінний струм, примітивно кажучи, це той, яким ми щодня користуємося, той, що знаходиться в наших розетках. У кожного інвертора є свій ККД. Це коефіцієнт корисної дії. І, як правило, він складає 80-90%. 100% інверторів не буває. Що це значить? Маючи, наприклад, акумулятор ємністю 1550 Вт-годин, на виході з інвертора 220 ми не зможемо отримати цю цифру 1550. А маючи, наприклад, інвертор, ККД якого складає 85%, ми можемо порахувати. 1550 множимо на 0,85 і отримуємо 1317,5 Вт-годин. Ця цифра доволі умовна. На виході вона може бути ще меншою. Чому? Тому що можуть бути втрати на силових клемах і так далі, і так далі, і так далі. Кожен інвертор витрачає сам на себе певну кількість енергії. Це називається холостий хід. Холостий хід у off-grid звичайних менший, у гібридів він більший. До прикладу, гібрид 12-вольтний, 1-кіловатний буде споживати сам на себе десь 20-25 Вт. Це в кращому випадку. Гібрид 3-кіловатний, 24-вольтний, приблизно 35 Вт. Гібрид 5-7 кВт, 48-вольтний, це вже 50-60 Вт. Інвертори бувають off-grid, on-grid, а також гібридні. Grid в перекладі з англійської – це мережа. Off-grid, тобто такий, якому мережа не потрібна. Він працює від акумулятора, тобто перетворює постійний струм акумулятора в перемінний 220. On-grid – це інвертор, який енергію із сонячних панелів віддає в мережу, тобто продає. Думаю, багато хто з вас чув там зелений тариф. Тобто люди, в яких багато сонячних панелів, не можуть самостійно її використовувати. І щоб вона просто так не згорала, вони її продають. І за це отримують певні кошти. Ось таке можуть робити інвертори on-grid. Без мережі on-grid інвертор працювати не буде. Третій тип – гібридні інвертори. Це інвертори, які поєднують off-grid та on-grid.
Тобто можуть віддавати енергію в мережу, коли мережі немає, працюють від акумулятора як резервне живлення. В свою чергу гібридні теж бувають і off-grid, і on-grid. Гібридний off-grid – це той, що не може віддавати енергію сонячних полів в мережу. А on-grid – це повноцінний гібридник. Він може і з мережею працювати, і з акумулятором, і підмішувати, і так далі. Звичайні off-grid не гібридні. Бувають високочастотні та низькочастотні. Не буду вдаватись в дрібниці, тому що тут можна прочитати цілу лекцію. Я і сам чітко не розумію різницю між ними. Але про низькочастотні ми відразу забуваємо. Чому? Тому що такі мають, по-перше, нижчий ККД, десь на 10%, ніж у високочастотних. А також вони дуже великі та мають велику вагу. В квартирі чи в домі таким користуватись буде дуже незручно. В додаток ще й ціна їх вдвічі вища, ніж високочастотних, або там втричі. Чим вища напруга системи 12, 24, 48, тим більше споживання холостого ходу. Для початку вибору інвертора нам потрібно визначитись із його потужністю. Як це зробити? Ми додаємо споживання всіх одночасно включених приладів, або дивимося по одному приладі, який більше за всіх споживає. Та залишаємо запас хоча б 20, а краще 30%. Далі назву середнє споживання того чи іншого приладу. Чайник 1-2 кВт. Мій, наприклад, більше. Мій 2,2, здається, кВт. Холодильник приблизно 100 Вт середній. Але тут потрібно розуміти, що у багатьох холодильників високий пусковий струм. Що це означає? Що коли він вмикається, він може споживати і кіловат, і 1,5 кВт. Якщо він великий, то може і 2, і більше. Тому на це варто звернути увагу. Пральна машина. Приблизно 3 кВт. Електроплита. В залежності від скільки комфорок буде працювати. Якщо одна, то може 1 кВт. Якщо декілька, це 3 кВт і більше. Бойлер. Приблизно 2 кВт. Кондиціонер 2-3 кВт. Телевізор приблизно 100 Вт. Комп'ютер 100-300 Вт в залежності від конфігурації. Освітлення LED-лампи 10-15 Вт. Роутер від 5 Вт, якщо він старий або непотужний, до 25 Вт. Ну, якісь топові рішення можуть і 35 Вт. Ноутбук 50-100 Вт в середньому. Отже, наприклад, ми плануємо живити телевізор, який споживає 100 Вт, комп'ютер 200 Вт, роутер 15, ноутбук 75 і світло, всі лампочки, наприклад, 50 Вт. Ми сумуємо, додаємо всі ці цифри і отримуємо певну суму. Наприклад, це, не знаю, скільки це буде, щоб не затягувати, наприклад, 1000 Вт. Обов'язково потрібно залишити хоча б 20% запасу. Краще 30. Тобто інвертор нам потрібен 1200-1300 потужності номінальної, обов'язково номінальна. В понятті потужність інвертора забули, що вона буває номінальна та пікова. Номінальна – це потужність, на якій інвертор може працювати тривалий час, а пікова – це та, на якій він може працювати тільки кілька секунд. Якщо грошових коштів у нас не дуже багато, яких плануємо виділити на дану систему, і акумулятор у нас буде не сильно ємкий, ми мусимо відмовитись від таких споживачів, як електрочайник, холодильник, пральна машина, електроплита, бойлер, кондиціонер. Забув тут додати ще праска, теж це приблизно там 2 кВт. Чому? Наприклад, ємність нашого акумулятора буде складати 2 кВт. Вимкнули світло, наш акумулятор заряджений. І тут дружина вирішила взяти праску і просувати наші речі. Скільки це пропрацює? Максимум 1 годину. Або ми можемо включити телевізор, комп'ютер, роутер, ноутбук, світлом користуватись. Це в сумі, там, наприклад, буде
300 ватт. 2 кВт поділити на 300 ватт. Скільки це буде? Виходить у нас 6,5 годин. Так що краще? Попрацювати 40-50 хвилин, коли вимкнули світло? Чи сидіти, дивитись телевізор, працювати за комп'ютером, з інтернетом, чи одночасно з комп'ютером і з ноутбуком, користуватись світлом і при цьому мати час на 6,5 годин запаса батареї? Звісно, що другий варіант ліпший. Перший варіант просто нераціональний. Розумні люди не будуть, маючи там не сильно ємкий акумулятор і сидячи невідомо скільки без світла, не будуть вмикати електроплиту, щось готувати, чи бойлер собі гріти воду, щоб покупатись, і так далі. З будь-якої ситуації є вихід. Наприклад, вимкнули світло, ми захотіли пожарити яйце або зробити собі чай з бутербродами. Купіть собі саму дешеву газову таку піч і плюс газовий балон до неї. Поставте і хай воно стоїть. Думаю, що після перших блекаутів така газова піч повинна стояти у кожній квартирі та домі. Звісно, я за ті квартири та приватні будинки, в яких газ не проведено. Давайте трошки будемо переходити до висновків. Перше, якщо у вас своя квартира або приватний будинок, в ідеалі брати гібридний інвертор. Чому? Тому що це все в одному. Це лаконічно, компактно і буде стояти в одному місці. Обов'язково потрібно звернути увагу, якщо ми дивимося на гібрид, щоб він вмів підмішувати із мережі. Що це значить? Якщо у нас приватний будинок, ми поставимо сонячні панелі, і нам буде не вистачати енергії сонячних панелів. Щоб він міг цю енергію підмішувати із мережі. Гібриди в нас є дорогі та дешеві. З дорогих Дея, зараз дуже багато хто такий впевнений середнячок беруть її. З дорого багато це Віктрон, там своя екосистема і так далі. З дешевих це ПАВ-МР, АНЕРН, ЄСАН, ЄСІЧІ, СОЛАКС та такі інші. Як правило, їх замовляють на Аліекспрес. Схемотехніка плюс-мінус одна, мінус вони шумні, гудять кулери. Якщо ми такі обираємо в будинок, то звертаємо увагу, щоб MPPT це та частина гібриду, яка відповідає за перетворення сонячної енергії, щоб він був високовольтний. Якщо високовольтний, можна більше сонячних панелів встановити. Якщо в нас квартира, і ми там плануємо десь на балкон, де можемо всунути там 2-3 панелі, то розглядаємо варіант з низьковольтним MPPT, тому що високовольтний не буде працювати від 2-3 панелів. Якщо ж ми живемо у сйомній квартирі, немає в нас доступу до щитка, у нас тільки єдиний варіант, вибираємо звичайний інвертор. Вони теж є дорожчі, а є дешеві. Дорожчі це хороші DataBoss F-Chao, з тих, що пам'ятаю. У мене особисто DataBoss. Зараз його покажу. Ось такий в мене апарат DataBoss номінал 2000 Вт, який, до речі, ще ні разу не вмикався. Чому не вмикався? Тому що не мав змоги придбати акумулятор. Тільки ось придбав, через кілька місяців повинен приїхати. В комплекті тут йдуть силові дроти. Ось такий цікавий пульт керування. On-off. На самому інверторі ми бачимо три USB-A. Один з підтримкою Quick Charge 3.0. А також один Type-C. Ну і, здається, дві розетки в нас. Якщо не помиляюся. Так, у нас отут дві розетки. Загалом, по відгукам, я читав, що це один з найкращих звичайних інверторів. Дуже низький холостий хід у нього також. Забув сказати, яку систему краще обрати. 12, 24 чи 48 вольт. Якщо наш інвертор буде до 1 кВт, це
12-вольтна система. Якщо до 3 кВт, це 24-вольтова система. 4 і вище кВт – однозначно тільки 48-вольтова система. Тут вся справа у силі струму. Чому? Наприклад, у нас інвертор 12-вольтний, і нам потрібно заживити 2000 Вт. Скільки це? Давайте в реальному часі 2000 ділимо на 12. І це у нас 166 ампер. Це дуже високий струм. Наші силові дроти повинні бути дуже товсті, і вони будуть все рівно нагріватися. Тому нам краще обрати не 12-вольтну систему на 2 кВт, а 24. І це значення вже буде не 166, а поділити на 2 – 83. Трохи не забув за синус. Кожен інвертор має синус. Він буває чистий та модифікований. Нам потрібний тільки чистий синус. Модифікований не беріть. Чому ні? Тому що прилади, в яких є двигуни – це холодильники, насоси, деякі котли – працювати з таким синусом не будуть. Тому вони нам не потрібні. Нам потрібен тільки чистий синус, щоб працювала вся техніка в домі. Якщо беремо звичайний інвертор, нам буде потрібний зарядний пристрій. Зарядний пристрій, тут відштовхуємося від того, який саме у вас акумулятор. Про акумулятори буде наступне вже відео. Обов'язково звертайте увагу на вагу. Не може якісний інвертор важити 500 або 1000 грамів. Якщо є змога в квартирі, на балконі або біля вікна розмістити сонячні панелі невеличкі, можемо докупити MPPT-контролер, який перетворює сонячну енергію і заряджає ваш акумулятор. Можемо збирати різні автомати. Тут гратися, не перегратися. Ну це вже для тих, хто розглядає це як хобі і кому це цікаво. Посилання на популярні моделі гібридних, звичайних інверторів, MPPT-контролерів, зарядних пристроїв залишу в описі під відео. На жаль, відео вийшло не зовсім структурованим, за це відразу вибачаюсь. Нагадаю, що я не являюся професійним електриком, тому, можливо, десь були помилки. Поправляйте мене в коментарях, діліться досвідом, давайте навчатись разом. Якщо відео сподобалось, ставте палець вверх. Окрема подяка тим, хто підпишеться на канал. І далі буде.